Всім привіт! Ми тут на YouTube-каналі Довго зазвичай в інтерв'ю розмовляємо з людьми, які впливають і формують українську IT-індустрію. І сьогодні ми в гостях у Катерини Чорногоренко, заступниці міністра оборони, яка відповідає за цифровізацію війська, оборонного сектору, і яка була чи є, от з'ясуємо, автором проєкту «Армія дронів». Перше питання. Сьогодні вийшла ваша колонка на «Українській правді» з підсумками за 100 днів роботи. Це 100 днів, чи як там було сформульовано? Ну, так, привіт. Мене призначили 2 жовтня. Власне, виходить сьогодні 88 днів моєї роботи. Але менше з тим, ми звітуємо за 100 днів роботи міністерства. Тому, як то кажуть, така колонка і вийшла. Тобто ми старалися наздогнати все те, що там було можна було наздогнати за цей час. І тому колонка за 100 днів. У мене склалось таке враження, що перелік оцих там досягнень і проєктів, що вони не всі зроблені за 100 днів. Тобто це як ніби щось те, чим ви займалися до частково, ну, коли працювали в Мінцифрі, а чимось, можливо, займались не ви. Як це було насправді? Дивіться, будь-які досягнення, мовно, політичної посади – це завжди досягнення команди. Тобто, як я кажу, перемоги команди – це перемоги команди, поразки команди – це мої поразки. І іноді навіть від команди чую, що це для них в якийсь момент дуже було важливим таким стейтментом. Звичайно, деякі речі були розпочаті до мене. Ніхто не приходить на будь-яку там посаду або в таку велику галузь, в таку велику сферу з нуля. Щось було започатковане людьми, які були безпосередньо до мене, працювали. Щось навіть було започатковане ще декілька каденцій, там 2-3 каденції до цього і так далі. Власне, твоя задача – це направляти, спрямовувати рух в правильну, до правильної мети, куди ти хочеш прийти, і масштабувати це. Тому що ми, наприклад, прийшли з культури, з корпоративної культури «Дія», да, у нас завжди була лінза одна – це людина. І я доєдналася до Мінцифри з перших секунд, і я, скажімо так, ідея «Зручно непомітно людяно», вона мене особисто торкнула. Да? І я думаю, що тут вже в сфері цифровізації, сфери оборони, сорі за тавтологію, має бути така ж лінза. Ми маємо в центрі поставити військовослужбовця різного рівня, від тактичного до стратегічного. І я кажу часто команді, що б ми не робили, які б ми круті не були, якщо кожен наш день не наближає зручність, якісь результати, deliverables військовослужбовця, то це поганий результат. Постійно прошу їх, щоб вони брали цю лінзу і думали, як покращити життя військовослужбовця. Щось не вийшло. Наприклад, моя велика мрія була paperless, депаперизація, журнал обліку журналів. Коли ще я не працювала в Міністерстві оборони, не була призначена на посаду, це дуже бісило. Я багато працювала з військовослужбовцями різного рівня, їх це теж бісило. І я така одразу, якби в мене було таке дуже велике бажання, що ми одразу от зробимо paperless. Щось вийшло вже майже там на релізі. Я думаю, щось буде спрощено. В будь-якому разі треба розуміти, що моя, наприклад, модель пейперлесу наступна. Якщо ми вводимо цифрові інструменти, ми відсікаємо паперовий облік. Тобто не може бути 2 обліків. Коли ти приходиш, даєш цифровий інструмент і кажеш, «Гайз, от вам цифровий інструмент, але ще, будь ласка, ведіть 4 журнали», це для мене не реформа. Тобто все, що ми робили до цього, наприклад, коли ми робили електронний лікарняний, ми приходили і казали, «Оце цифровий облік, ти працюєш з електронними інструментами, будь ласка, жодних більше паперових довідок». І для мене це була моя внутрішня ачівка, що результат досягнуто. Так і тут. Ми хочемо відсікати великі паперові бумажняні, як ми їх називаємо, процеси повністю. Тобто, можливо, це буде не одразу, а можливо одразу. Можливо, це буде просто одразу революційне рішення, і ми зможемо це зробити. Не знаю, час покаже. Є 2 моделі, ми над ними зараз працюємо. А що блочить зараз повний paperless? Ну, мені зі сторони здається, що просто Збройні Сили, як основне, зрозуміло, що ви, мабуть, цей проект робити для всіх сил оборони, але Збройні Сили як найбільший такий суб'єкт в цьому наборі, вони дуже великі,
і там дуже різні люди, і десь може елементарно не вистачати там цифрової грамотності, там вміння користуватися якимись інструментами і так далі. Да, дивіться, я декомпозую дві проблеми. Перша проблема – це те, що будь-який запуск великого національного продукту, от який ми, наприклад, запускали в Дії, той же електронний лікарняний, да, це дуже кропітке і дуже складне впровадження. Взагалі впровадження – це часто камінь преткновення для багатьох класних речей. Наскільки ти будеш класно і швидко впроваджувати, не залишаючи повернення, да, до попередніх процесів, настільки ти будеш успішним. Перше – це впровадження. Дійсно складна, велика структура з різними ролями, з різними бізнес-процесами. І друге – це те, що традиційно у всьому світі обмін інформацією між тактичними підрозділами, тактичним і оперативним, тактичним і стратегічним – це підвищений рівень безпеки. Тобто ти не можеш, ну, ти можеш просто скинути в сигнал, але краще цього не робити, тому що має бути підвищений рівень безпеки. І відповідно, ми маємо підвищені вимоги до безпеки і в той же час маємо сучасні інструменти. Різні чати, системи мають бути інтероперабельні, швидкі і так далі. І це такий конфлікт на рівні, ну, вже якби релігійний конфлікт, я це називаю. Да? Тобто, з одного боку, є підвищені вимоги щодо безпеки, з іншого боку, шкода, яка наноситься від того, що ти не впроваджуєш цей інструмент, більша, ніж потенційна шкода, яку ти отримуєш від потенційних витоків. Да? Тобто, звичайно, ми, знаходячись тут, маємо спланувати таку модель, яка була б безпечна для користувачів, для агрегування інформації і так далі. Але все ж таки, все одно ми хочемо рухатися в більш сучасні вимоги. Ну, наприклад, ми знаємо, що весь сучасний світ рухається в хмарні технології. І, власне, хочемо лідити також цей напрямок в Україні. І вже починаємо для цього робити дуже конкретні речі і скоро про них розкажемо, анонсуємо. Це робота на рівні законів, на рівні законопроєктів. І я думаю, що будемо швидше рухатися. Тобто впровадження і, скажімо так, достатньо серйозні вимоги щодо безпеки по масштабуванню розвитку систем. От я би декомпозувала дві таких проблеми. От щодо безпеки. Ваш попередник на цій посаді, Віталій Дейнега, ми його ще декілька разів сьогодні будемо згадувати, він якраз про безпеку говорив, що для того, щоб швидше почало все рухатися, потрібно дати контроль над вимогами щодо безпеки якраз Міноборони. Тому що зараз це часто регулюється там ДСЗІ, здається, і що їх вимоги, вони якби наші, там по якимось мало не ГОСТам прописані і часто не мають зв'язку з реальністю. Ви вважаєте цю проблему там реальною і як ви з нею обходитесь? Ну тому що у нього, я розумію, що це там його ті матеріали, це був і певний підсумок його роботи, і це можна сприймати як така штука, що типу, от ви кажете, що в мене мало чого вийшло, а от мені ДСЗІ заважало. Вам заважає ДСЗІ? По-перше, є певні достатньо високі вимоги до захисту інформації, в тому числі і в оборонних системах, да, в бойових, небойових і так далі. По-друге, сучасний світ вже знає, як на це виклики відповідати. Ми консультуємося, ми знаємо, як проводиться ця експертиза і процедура. По-третє, ми вже наробили пакет відповідей, пакет документів на рівні законопроєктів, які мають пофіксити ці, скажімо так, ну, ті умови, які зараз створені для систем. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що команда міністра Рустема Умєрова, а команда моїх колег-заступників тут і зараз для перемоги. Не для політизованості, не для глорі-хантерства, ні для чого. Не для того, щоб там... Я отут конкретно зараз для перемоги. Я буду все робити для того, щоб системи в армії швидко масштабувалися. Щоб пейперлес нарешті запрацював і не було журналу обліку журналів. Тому що я, наприклад, дуже, і Віталію розказувала, коли ми знайомилися при передачі справ, неймовірну кількість часу спілкувалася з військовослужбовцями, з цивільними людьми, з айтішниками, з барістами і з іншими просто цивільними людьми, які потрапили в армію. Вони не розуміють, чому в цих умовах, коли треба перше, що робити, це військову задачу, ти маєш вести якісь паперові журнали. І їм не можна пояснити, що це вимоги законодавства, які ми не можемо виправити. Це неможливо пояснити. Ну, тобто, тебе найняли як ефективного менеджера. Платники податків, придумай, як зробити так,
щоб пофіксити цю норму, не отримуючи результат у вигляді витоків, шкоди і так далі, і так далі. Тому що ми розуміємо, що навіть якщо ми дерегулюємо сферу вимог до захисту інформації в системах, ми маємо мати баланс. Да? Ми маємо зробити так, щоб все ж таки витоків не було, проактивно до цього рухатись. Тому, відповідаючи на ваше запитання, ДСЗІ і інші стейкхолдери в цій сфері також мають і будуть працювати на перемогу. Ми будемо проактивно напрацьовувати і пропонувати проекти законів, проекти підзаконки, і ми будемо бачити, що всі стейкхолдери доєднаються. Тому що це все працює на перемогу, і я думаю, скоро ми вийдемо також з результатами. І зараз не все можу сказати, але я думаю, що... Ну, дивіться, ви просто на початку сказали, що це політична посада, і дякую вам за це, тому що часто заступники міністрів кажуть, що вони займають неполітичні посади, і вони чисто працюють. А потім ви сказали, що ви не хотіли політизовувати, так? Да. Але є набір напрацювань. Я правильно розумію, що ці напрацювання, там законопроекти, мабуть, якась підзаконка, вони будуть змінювати якби суть цих вимог і норм, а якби політичну схему, ну, та, це можна назвати, тобто, коли за це відповідає там таке відомство, як Держспецзв'язку, воно лишається так само. Ні, ми... Чи йде якесь перерозподілення функцій? Йде перерозподілення функцій. Ми балансуємо і визначаємо для ряду систем, важливих і критичних для перемоги, вимоги щодо захисту інформації. Тобто ми все ж таки зможемо знайти такий баланс між координацією всіх органів, які формують політику, і безпосередньо нами, як власниками цих систем. Я думаю, що ми зможемо спокійно знайти цей баланс, це взагалі не має бути проблем. Нічого не має бути проблемою, що заважає нашій перемозі. От просто ми на це націлюємося, я думаю, що ми це зробимо. Ви, коли говорите про надмірну бюрократичність в армії і згадуєте там журнал журналів, ви кажете, що ну, там незрозуміло навіщо. Але якщо подивитись журнали, які справді існують, то зазвичай у них дві функції, і вони завжди є. Перше – це зняти або перекласти, або позначити відповідальність за майно, і зняти, передати або позначити відповідальність за безпеку. І третього, мабуть, навіть не існує. Ну, тобто всі ці там інструктаж про щось, там, чи маршрут доходження додому для військовослужбовця, це ж про те, щоб якщо щось станеться, щоб відповідав там не безпосередній командир, а хтось там ще, чи сама людина. Загалом команді Михайла Федорова часто закидають те, що вони не вони і ви ж буквально вчора звідти. Часто замість того, щоб усувати бюрократію, ви її цифровізували. Ну, тобто робили зручнішою, приємнішою, і що, мовляв, це не дуже системні реформи. От у мене питання, от з цих журналів, ну, розібрались, що журнали журналів не існує. От якщо говорити про решту журналів, скільки з них зникне як сутність, а скільки будуть в цифровій формі? От прямо так зараз абсолютні і навіть відносні цифри я вам не скажу, але можу зазначити ось таке. В нас, відповідаючи на ремарку щодо того, чи цифровізуємо ми старі процеси і не міняючи суті, робимо просто їх більш приємними. Це не так. Наприклад, мій досвід каже про те, що ті продукти, які ми робили, да, я, наприклад, робила електронний лікарняний, це продукт, який взагалі, в принципі, за реінженірів підходи, процеси, і ми перевернули взагалі відношення до лікаря в певному напрямку. Я взагалі завжди, коли говорю про цей продукт, я казала, що це магія трьох кліків. Коли тобі приходять три смски, ти нікуди з папірцями не ходиш, і це взагалі був повний реінженірінг. В роботі щодо цифрових послуг, ми завжди притримувалися принципу, що ми не цифровізуємо хаос. Ми завжди беремо бізнес-процес, опрацьовуємо його ЄСІС, як правило, це дуже величезна БПМ-ка зі всіма корнер-кейсами, все, що відбувається з людини від початку до кінця, потім препаруємо через реінженірінг. Це такий процес, коли ти повністю щось спрощуєш, щось викидаєш, пропонуєш нові процеси, більш зручні і так далі. Ми робимо процес тобі. Це складне інтелектуальне зусилля, тому що ти по факту просто придумуєш нову реальність. Ти береш якусь довідку, скасовуєш там 5 довідок, робиш новий процес. І часто це дуже, ну, получалося в цифрових послугах, в цифровій трансформації. Да? І повертаючись до армії,
Я вважаю, що, наприклад, повертаючись до журналу «Обліку майна», ми маємо зробити настільки нативним і органічним процес обліку майна через цифрові інструменти, да, через там, умовний там, планшет або ноутбук, щоб не було навіть бажання або корнер-кейсів повертатися до паперів. Чи можливо це? Так. Чи піде на це час? Теж так, тому що там це величезні процеси, які формувалися там десятиріччями. Чи будемо ми реінженірити цей процес? Так. Ми вже робимо там, наприклад, скасовуємо ряд повністю журналів. От останній наш законодавчий пак, ми скасовуємо 6 журналів. Взагалі їх просто не буде існувати як журналів. Да, вони будуть переходити в цифрову площину. Знову ж таки, проблеми з впровадженням, з тим, що коли ти ведеш паперовий журнал, ти підписуєш фізично своїм підписами, можна потім ідентифікувати. Ну як, там робиться експертиза і так далі, але в принципі можна ідентифікувати, що це саме ти підписав. Взагалі я вважаю, що основний блокер для того, щоб швидко розгорнути електронні послуги в армії, це наявність ідентифікатора, який зможе в будь-яких документах, підписах підтвердити, що це ти. Тобто залишити цифровий слід, що ти підписав цей документ, потім вже і втрутитися достатньо складно, ну неможливо і так далі. Ну, а дієпідпис не підходить в якості такого ідентифікатора? Дивіться, зараз не можу відповісти прямо на запитання, тому що от буквально там добами працюємо над новою моделлю, як цифровізувати всі флоу. Може, да, відповідаючи прямо на запитання, може, але треба все це якби включити в нашу загальну канву цифровізації армії. І це там теж є свої певні виклики, вимоги і так далі. Коротше, це складна історія на стику нормативки, реінженірингу, бізнес-аналітиків. До речі, саме Віталій започаткував хорошу корпоративну культуру бізнес-аналізу, за що дякую йому, тому що я вважаю, що бізнес-аналіз в процесі, які зараз також ми робимо і нарощуємо цей напрямок, дуже важлива історія, тому що всередині має бути твій юзер, навколо якого ти будуєш екосистему різних сервісів. Але якщо ти не аналізуєш, що відбувається у нього, то, ну, наприклад, всі мої подкасти, які я раніше слухала інтерв'ю, зараз замінилися дзвінком з військовослужбовцем. Я прям виділяю півгодини і питаю, що у вас нового, що відбувається не так, що, ну, і намагаюся ловити ці аномалії і дуже швидко на них реагувати. В той момент, коли я перестану це робити, я стану неефективна. Тому завжди треба йти до юзера, мені так здається. В центрі юзер, да. І хотів поговорити про оберіг. Це буде, ну, що ми про неї знаємо? Це база військовослужбовців? Ні. Це база військовозобов'язаних. Зобов'язаних. Це цивільні люди? Тобто ширше. Не ще ширше, це база військовозобов'язаних. Тобто цивільних людей, які... Тільки цивільних. Цивільних людей, які можуть бути мобілізовані. Да, військовослужбовців і даних військовослужбовців там немає. Що стається, от людина була військовозобов'язаною, і стає військовослужбовцем, вона зникає з цього реєстру, чи вона там якось позначається. Бо багато хвилювань щодо там безпеки, що, мовляв, ми створюємо одне місце, де буде складено в електронному вигляді інформація про всю українську обороноздатність. Ну, бо люди ж найважливіші. Якщо взяти і розкласти шлях, що відбувається, в принципі, у людини з життя по відношенню до там сфери оборони, то можна розкласти на 3 великих ролі. Це військовозобов'язаний, це військовослужбовець і ветеран. Військовозобов'язаний обліковується в оберігу. Коли він мобілізується або укладає контракт, він, грубо кажучи, його трекшн, що відбувається, не фіксується в цьому реєстрі. Тобто він залишається як запис в реєстрі, тому що, ну, він облікований був. Да? В нього там з'являється ознака, що він став військовослужбовцем. І, в принципі, далі ми зараз намагаємося цифровізувати цей напрямок, щоб мати базове місце правди, базове місце даних про військовослужбовців, тому що це базовий реєстр. Ну, умовно кажучи, це як реєстр паспортів, да? Реєстр даних про людину як людину. Єдиний державний демографічний реєстр про людину як людину, де є статус, да? Персональна дата. Точно так же і про військовослужбовців має бути реєстр, єдине місце правди, щоб далі, коли людина вже стає ветераном або там, ну, не знаю, частково звільняє,
звільняється або в неї закінчується контракт, вона, ми могли з будь-якими послугами звернутися до цього місця правди, отримувати статус, що да, він дійсно в цей період служив, і там датасет, який цьому відповідає, і надати всі послуги, на які може претендувати людина. Тобто ми декомпозуємо на таку трьохпалу структуру, яку ми хочемо цифровізувати. Оберіг, робота по ньому, та, яка була намічена, закінчилася. Ми верифікували дані, зараз збільшили на 750 тисяч записів з основними великими реєстрами державними в країні. Йде обмін інформаційний, верифікували реєстри до 88%. І це такий базовий реєстр в країні, де відбувається війна. На мій погляд, він має бути рухатися, розвиватися. Підтримуємо інфраструктуру. Фактично зробили реновацію інфраструктури, ну, зробили крок до цього, щоб це зробити, це важливо. От, рухаємося щодо цифровізації даних про військовослужбовців і, відповідно, Міністерство ветеранів, як профільне міністерство, зможе з нами безпосередньо робити вже далі всі послуги, які стосуються ветеранів. Це нам здається дуже логічно. Просто от, наприклад, людина там вчилась в вищому учбовому закладі, чи як там, закладі вищої освіти. Здобула там, як це називається, ну, військову кафедру, і вона, як військовозобов'язана, там має там первинне офіцерське звання. Потім вона, там з'являється відмітка, людина там мобілізована, і про неї дані там вестись перестають. Це людина там за 3 роки вже там стає, ну, робить якусь кар'єру, так, та, стає там капітаном, наприклад, ну, якщо посада відповідна. І потім по якимось причинам звільняється з армії, вона потрапляє не назад, але ж вона може лишитися військовозобов'язаною. Вона може по якимось обставинам звільнитися, наприклад, третя дитина народилась. І що, в цей момент відбувається апдейт бази оберіг, так? Звичайно. З оберігом працюють працівники ТЦК та СП. Це, скажімо так, основні оператори, які оновлюють, актуалізують дані про мене в оберігу. Відповідно, коли я закінчується мій контракт або я там частково звільнився, то ці дані актуалізує працівник ТЦК та СП. Він ставить, ну, надає мені там певну ознаку, на яку я, якій я відповідаю в цей конкретний час, момент часу. От. Єдине що ось це серединна історія, да, про реєстр військовослужбовців, я вважаю, що вона має бути піднята дуже швидко. Тому що це базовий бекенд для абсолютно всіх онлайн-послуг, які можуть бути надані військовослужбовцям. Самий критичний юзер сьогодні в Україні – це військовослужбовець. Самий великий роботодавець сьогодні в Україні – це Сили безпеки і оборони. Не тільки Збройні сили, а й Нацгвардія, і Служба безпеки України, і так далі, які пліч-опліч виконують військові операції. Відповідно, як швидко ми зробимо екосистему послуг навколо цього бекенду, який ми швидко зробимо, є вже моделі. Тобто це буде ще один проект, як типу оберіг, тільки є в нього вже назва чи ні? Думаємо зараз над декількома варіантами. Так давайте, пропонуйте в коментарях. Давайте, пропонуйте в коментарях. За кращий варіант повістка. Ні, за кращий, дивіться, повістка. Окей, про повістку потім поговоримо. Ні, а давайте прямо зараз. Давайте. Зараз вже згадав. Як оберіг і його впровадження вплине на процес залучення і рекрутингу людей в Збройні Сили? Дивіться, рекрутинг взагалі, ну там, рекрутинг як нова ера або нова фаза мобілізації, да, назвемо це так, це величезний проєкт, який не закінчується на врученні повістки. От я всім кажу, гайз, дивіться, вручення повістки – це там початок цієї умови, цього шляху. Далі ти актуалізуєш свої дані в ТЦК та СП, проходиш військово-лікарську комісію, мобілізуєшся або укладаєш контракт, йдеш в учебку. В учебці проходиш свої базову військову підготовку, потім ти приходиш безпосередньо до свого підрозділу і далі виконуєш військові свої задачі. Тобто, я до чого? Я до того, що оберіг – це базовий реєстр операторів, які працюють умовно з військовозобов'язаними, для того, щоб зменшити корупцію, зменшити можливість маніпуляцій з даними, надсилання повісток подвійно, потрійно людям, які вже їх отримали, або, наприклад, людям, які вже воюють, які добровольно
мобілізувалися. Це також не дуже окей історія. Тобто ми маємо, наш енд-юзер – це не тільки військовозобов'язаний. Наш енд-юзер – це працівник ТЦК та СП, який має бути суперменом в роботі з даними, в роботі з людьми, має бути сервісно орієнтованим. Тому ми зараз запропонували Кабміну роботу з постановкою на військовий облік через ЦНАПи. Тобто це має бути інша взагалі філософія роботи з військовозобов'язаним. Да? Тобто ми маємо відходити від історії, коли це буде такий не дуже ок контакт з певними працівниками ТЦК та СП. Це має бути проактивне залучення військовозобов'язаних. І це робиться не тільки завдяки цифровим інструментам. Це робиться завдяки тому, що ми, по суті, перегортаємо цю історію з ног на голову і кажемо про те, що військовий обов'язок – це там не якесь покарання, да, як ви пожартували, там, а хто найкращий коментар, тому повістка. Ні, так я ж якраз в контексті того, що це нагорода. А в тому, що це, ну, ти можеш проактивно до цього підходити, і ми маємо запропонувати опції. Да? Наприклад, анонсували проєкт щодо того, що ти можеш проактивно стати оператором БПЛА, оператором безпілотного літального апарату. Мені здається, що це викличе дуже, дуже гарний, теплий відгук від суспільства. Тому що... Але це виходить знову демо-проект. Дивіться, от була система, як вона була. Вона давала якийсь результат. Угу. Потім там президент, в тому числі, був цим незадоволений, і було це вольове рішення змінити всіх голів обласного ТЦК, обласних ТЦК. Минулого тижня чи цього там Валерій Залужний сказав, що ну, поточні голови не дають результату. Мені треба, там цитата, здається, так звучить, мені треба, щоб працювало хоча б як раніше, тому що потрібні люди. Угу. Зрозуміло, що це велика складна система, де багато там людей і все таке. І ви намагаєтесь, помимо неї, запустити ще один трек, який буде класний, який буде от для айтівців і оцих незадоволених твіттерян, коли вони зможуть прийти в ЦНАП і стати оператором БПЛА. Але наскільки він, цей проект зможе вирішити потребу там головнокомандувача? Одразу розділю. Мобілізуватися або укласти контракт оператором БПЛА в ЦНАПі – це не те, що я сказала. Я сказала, що встати на військовий облік або знятися з військового обліку можна буде в ЦНАПі. Я вважаю, що це дуже крута історія. О, тобто тому, це що... для всіх прямо? Це так? Для всіх, так. Да. Угу. Ти приходиш в ЦНАП, в місце, де люди надають сервіси вже багато років, вони знають, як працювати з людьми, як зробити це швидко, в цифровому форматі і так далі. Це одна історія, да? Тобто можна зробити це. Це, до речі, важлива штука, тому да, що в ТЦК в них така атмосферка часто поліцейського відділку, де, ну, де специфічним чином розмовляють, і ну, всі ці зарішочені двері і так далі. Ну і там чимало є історій про те, що просто тиснуть на людей, і вони там приймають якісь рішення. Такий островок минулого. Я ще пам'ятаю часи, коли не можна було кинути заявку онлайн, а треба було обов'язково стояти черги з 5 ранку. От там приблизно так же виглядали ці місця. Дивіться, менше з тим. Є історія про те, що можна буде всім, хто того бажає, встати на військовий облік або знятися з військового обліку через СНАП. Це хороша сервісна історія. Вона про хороші, правильні сервісні відносини держави з громадянами. Інша історія – це можливість мобілізуватися оператором БПЛА. Там буде цифровий зручний інструмент, гейміфікований. Це буде проактивна позиція ряду людей, які зголосяться піти на війну на їх умовах. Да, тобто оператором БПЛА, можливість цю якби, опцію надати. Чи змінить це хід мобілізації? В принципі, змінить, але з часом. Тобто ми зараз же робимо базові речі. Ми змінюємо підходи взагалі в великій такій інфраструктурі армії. Да? Коли є наказ командира, ти маєш його виконувати. Я не пам'ятаю, хтось останній раз давав інтерв'ю, я почула таку фразу, а хто є такий, щоб дискутувати з комбатом? Да? Тобто зараз є така філософія. Хто є такий, щоб оскаржувати рішення командира? Є війна, є задача, і ми цю задачу робимо, бо захищаємо батьківщину. Ми же хочемо в цей якби флоу, такий традиційний, консервативний і так далі, внести історію про те, що ти завжди можеш обирати. Ти завжди можеш кар'єрно розвиватися. Тому що ми про технологічну війну. Я часто чую від військовослужбовців, я пішов, повчився на оператора БПЛА. Вони проактивно це роблять. Тобто він умовно працює там
стрілець, да, по Васовці, але він пішов і сам навчився працювати і бути оператором БПЛА. Наші люди такі, вони винахідливі, вони проактивні, вони хочуть щось змінювати. Потім купівля FPV-коптерів, потім робота FPV-коптерів, потім через півтори року культура нелінійних гранатомітів, як я це називаю. Да, і ми зараз бачимо, коли крива роботи артилерії, крива роботи FPV-дронів вже навіть хоча б ставиться, скажімо так, в режим порівняння. Раніше такого не було. Я розкажу про це, якщо буде цікаво, як ми до цього прийшли. Буде часу мало. Да. А ви говорили, що до кінця осені рівень цифровізації в ТЦК становитиме 90%. Перше питання, чи вдалося досягти цього рівня? Друге питання, якщо так, то чи означає це, що вже там дані про всіх військовозобов'язаних вже не в течках на поличках, а в цифровому вигляді? Ми говорили про те, що рівень достовірності даних в реєстрі оберіг досягатиме 90%. Ми майже виконали цю мету, вона досягає 88%, і всі обміни інформаційні з базовими реєстрами підняті. Тобто це вже працює в режимі реального часу, і це теж величезна робота в першу чергу команди. Щодо рівня цифровізації... І це було потрібно якраз для того, щоб дати оцю опцію з ЦНАПами, правильно? Ну, щоб... І в тому числі... Але це було потрібно в першу чергу для того, щоб ти оператор ТЦК ТСП, який працюєш з базами, і тобі треба сьогодні обрати, з якою базою даних працювати. Тобто, умовно, кому вручати повістки. Тобто, формувати таку певну СРМ-ку роботи з тими даними людей, до яких ти сьогодні там комунікуєш з повістками чи з чимось іншим. І, відповідно, рівень цифровізації ТЦК ТСП не можна порівнювати з рівнем достовірності даних в оберігу. Це різні речі. Тобто для мене, наприклад, цифровізація ТЦК ТСП – це коли взагалі люди, які працюють з реєстром, повністю відмовились від паперового обліку. Тобто немає його, в принципі, як сутності. Але це велика складна історія, яку треба реінженірити. Да? Угу. Тому що ТЦК ТСП – це перша точка входу твоя, як військовозобов'язаного, і ти постійно протягом життя повертаєшся до цієї умовно папочки. Ну, тобто там є свої нюанси, ми до того теж прийдемо, але це поступово. Тобто, повертаючись до питання, рівень верифікованості даних в оберігу 88%, ця здача закрита, і далі можна вже працювати з мобілізацією, з рекрутингом і так далі. І так далі. Наприклад, приведу приклад. Ми маємо інформаційний обмін з Міністерством освіти і науки. Що це для мене означає? Що працівник ТЦК ТСП, отримуючи дані про те, яка освіта, який бекграунд у людини військовозобов'язана, може як більш прицільно працювати, маршрутизувати далі військовозобов'язаного. Да? Тобто, якщо це людина з унікальним фахом хірурга, да, яких там 10 в країні і так далі, то я вже це Міністерство освіти навряд чи знає. Да, але ми можемо бачити, що у людини медична освіта, наприклад, і маршрутизувати відповідно. Тому що, ну, щоб виключати історії, коли в нас королевство кривих дзеркал, да, коли хірурга ми направляємо не в медичну частину, а умовно людину, яка там не володіє цим фахом, навпаки. Тобто і потім вони не можуть перевестись. Завжди, коли кажуть про цю профорієнтацію, з вашого дозволу назву це так, всередині армії, от наводять приклади там талановитих айтішників і талановитих там медиків, наприклад. От в українському IT, по різним підрахункам, 300 тисяч людей. Скільки силам оборони потрібно айтівців? Взагалі, в моїй моделі світу, я вважаю, це, що... Це питання про те, а чи є взагалі, чи достатньо роботи для оцих всіх креативних спеціальностей, які хотілося б... Дострокова відповідь. Дивіться, моя особиста суб'єктивна думка і мій особистий комітмент виглядає наступним чином. Міністерство оборони України має стати one-stop-shop'ом для всіх IT-продуктів для армії. Що я маю на увазі? Військові, які займаються безпосередньо військовими задачами, мають прийти до Міністерства оборони, дати функціональні, нефункціональні, там, базові бізнес-вимоги до систем, а ми маємо швидко це заделіверити. Чому? Тому що коли у військах, в силах оборони, в силах безпеки оборони люди відволікаються на те, щоб робити ці системи, часто розуміючи, що це з одного боку ніби їх фах, а з другого боку додаткове навантаження на цих людей,
да, то відбувається наступна історія. Ми маємо багато різних IT-систем, часто між собою не інтероперабельних. Що таке інтероперабельність? Це можливість обмінюватися даними, сумісність цих систем. Відповідно, всі наші підрозділи, які виконують задачу там умовно в секторі, не можуть виконувати це злагоджено. В нас інша філософія. Ми хочемо під своєю парасолькою зібрати найкращих IT-вців, які можуть на різних площадках, це не тільки Міністерство оборони, це Генеральний штаб, до речі, дуже круті і потужні там наші колеги, збирати бізнес-вимоги від наших військовослужбовців і швидко діліверити те, що ми маємо зробити в IT-шиці. Да? Тобто бойові системи, не бойові системи, депаперизація і все решта. Ну, тобто роботи багато. Роботи багато. От є там проект LobbyX з армією і з Міноборони. Є там часто, ну, от є бригада Азов, розмістила на ДОУ свої вакансії. І там, якщо зайти почитати відгуки, часто кажуть, це все чудесно, вам кльово обіцяють, але якщо це посада всередині там бойового підрозділу, то у всіх є базовий сотий ВОЗ, ця одиниця структурна гарно комплектується вами всіми айтішниками, потім їде на бойові задачі. Стрільцями ніхто не хоче бути, і наказом командира всі ці програмісти, айтішники і зв'язківці, і оператори FPV-дронів беруть лопати, беруть автомати і йдуть там штурмувати або відповідно копати посадки. Які capacity і можливо суспільству, от багато військових експертів зараз кажуть, що треба розмовляти з суспільством як з дорослими людьми. І можливо, і коли настане той момент сказати, чуваки, ви всі дуже класні, але зараз треба люди з автоматами. Ну, по-перше, я не можу сказати, що стрільцями ніхто не хоче бути, це міф. Так не можна говорити. Я працювала з армією дронів, в армії дронів, з військовослужбовцями 1.5 роки. У мене є дуже багато друзів і військовослужбовців, з якими я працювала, які є айтівцями і не тільки, які готові бути стрільцями, захищати батьківщину. І з поваги до них я би не казала тезу, що стрільцями ніхто не хоче бути. Звісно, коли ти прийшов з цивільного життя, мобілізувався, або тебе мобілізували, ти там, умовно кажучи, не маєш військових бойових навичок, тобі достатньо складно перебудуватися. Перебудувати комфортні умови в умови там роботи на передовій, та навіть не на передовій, а на другій-третій лінії. Але в якийсь момент ми маємо сказати собі, ти маєш бути готовий мобілізуватися, захищати батьківщину. Я маю бути готова мобілізуватися, захищати батьківщину на передовій будь-де. І зрозуміло, що твій фах там умовно має мати найбільшу конверсію. Тобто, якщо ти там умовно тут і зараз зможеш контриб'ютити в класну систему, ми як Міністерство оборони або Генштаб, маємо дуже швидко перемістити, відрядити, забрати цю людину, да, не оголяючи місце замість нього. Тому ми зараз робимо великі надзусилля, я вважаю, моя колега Наталя Калмикова, в мобілізації, в покращенні мобілізаційних процесів, в перевертанні цієї воронки, коли ми умовно маємо примусово мобілізувати людей, ми маємо навпаки сказати їм, що так, це час взяти зброю і захищати батьківщину. Так, ми будемо робити все, щоб ти міг дати зворотній зв'язок і сказати, тут щось не так працює, да? Ну, якби зробіть щось цим, будемо над цим працювати. Але є раціо в тому, що ви кажете, що ми не всіх айтівців можемо включити до роботи з IT, не всіх, да? Тому що комусь треба захищати. І в той же час маємо адаптивно, agile реагувати на це. Ми маємо розуміти, що якщо, наприклад, мені зараз потрібні люди, я маю швидко їх забрати з фронту, зробити так, щоб вони допомогли мені зробити там умовно IT-продукти і там повернути або зробити якісь ще кроки. Тобто для цього ми робимо, ми шукаємо, в нас постійно висять вакансії, ми, наприклад, запроваджуємо в армії SAP-систему SAP, ми шукаємо SAP-фахівців, девопсів і так буквально... Це так прозвучало, ніби от ви знайдете девопсів і SAP-фахівців, вони вам зроблять впровадження, а потім поїдуть штурмувати посадки. В моєму розумінні штурмувати посадки потрібно людям, які вміють штурмувати посадки, вмотивовані це робити, і в них це добре виходить. Це в моєму розумінні. Чи можу я впливати на те, щоб впливати на процес укомплектування? Ні. Чи можу я переміщувати людей для того, щоб вони контриб'ютували в ті системи? Так. І буду це робити, там, умовно, до останньої хвилини знаходження на посаді. Але я не можу відповісти Генштабу, що, ну, якби, я не можу... Дивіться, військовий час ми маємо чути військових.
Окей? Тобто ця теза не має бути ніким взагалі оскаржуватись. Ми маємо чути військових, ми маємо чути їх запит, що там певна кількість людей їм потрібна. І Міністерство оборони, і там особисто міністр, він завжди цю політику наслідує. І ми зараз робимо все, щоб мобілізація була якимось чином структурована і вона йшла більш швидко. Ви оцінюєте якось ризик, коли буде впроваджено оце флоу з FPV? Що це може в системі створити певний перекос, і що FPV-шників буде більше, ніж, я не кажу навіть потрібно, а більше, ніж доступних FPV-дронів. Дивіться, я не просто оцінюю, я дуже цього прагну, я би хотіла, щоб за мого життя це вже відбулося, тому що я була, без перебільшення сказати, однією з перших людей, яка повірила взагалі в FPV-культуру, і я ще півтора року тому говорила, що це буде дуже точна зброя, яка буде конкурувати з конвенційною зброєю. І ми маємо підтримувати цю історію. Я вважаю, що війна вже зараз більш технологічна. Україна довела тим, що почала використовувати FPV-дрони раніше, ніж противник, нав'язала свою тактику, нав'язала свою стратегію в цьому напрямку. І я вважаю, що FPV-коптер має бути взагалі як автомат, має взагалі бути як патрон. Тобто оператор FPV-дрона – це і є піхотинець 21-го століття? Так, я так вважаю, і я надію, що так і буде. Хочу запитати про пости вашого попередника Віталія Дейнеги. Він декілька зробив дописів, по суті, прямо звинувачуючи, по-перше, Держспецзв'язку в корупції, по-друге, як їх партнерів, він в цих постах обозначив команду Мінцифри і, зокрема, згадав там проєкт «Армія дронів», про який він сказав, що він там, до нього є питання щодо закупівель, які там відбуваються. Угу. Він обіцяв ще ну, надати якісь певні матеріали, вони поки що не опубліковані, але хотілося б почути ваш коментар щодо цього. Так, да, дійсно, я до призначення в Міністерство оборони України була, працювала в команді Михайла Федорова, я була певний час його радником, і я була однією з людей, яка в травні 22-го року запропонувала робити армію дронів, в тому числі і головкому, і в тому числі далі ми цю ідею розповсюджували в Кабміні і так далі. Я вважаю, що розбиратися з корупційними правопорушеннями мають відповідні органи. Я, наприклад, вірю в наші антикорупційні органи. Я можу сказати, що весь цей час, коли відбувалися закупівлі за державні кошти, ми співпрацювали з антикорупційними органами. Вони мали доступ до систем, які трекали відповідні контракти. Але я можу відповідати за те, що я робила безпосередньо в своїй роботі. Да? І ми робили дерегуляцію, ми змінили нормативку, ми підвищили маржинальність українських виробників, тому що світ був не готовий до війни, яка відбулася в лютому 22-го року, до такого рівня повномасштабності. І ми пішли до виробників, які на той момент сказали, ну, у нас є певні блокери, будь ласка, якщо ви їх заберете, то ми будемо розвиватися. Так і відбулося. Ми вперше, хто пішли в величезне навчання, ми профінансували спочатку 10 тисяч операторів БПЛА. Я вважаю, що це той самий момент, коли кількість переходить в якість, коли от така велика кількість військовослужбовців, які навчилися, могли потім наслідувати і культуру FPV і так далі. І ми перші взагалі запровадили культуру R&D в цій сфері. Ми зробили величезні заходи, на яких багато інженерів познайомилися один з одним, взагалі дізналися, що хтось працює іноді навіть в гаражі і так далі. Тобто ми, це вже історія, ми це робили, за кожну хвилину можу прозвітувати. І я вважаю, що такі закиди, ну, абсолютно точно не можуть бути застосовані до проєкту, який так багато по факту зробив для нашої армії, для військовослужбовців. Тобто ви не розумієте, що він має на увазі і які там з ваших контрактів там потенційно можуть виглядати як не ринкові, чи як це назвати? Дивіться, я можу відповідати за те, що можу відповідати, і я думаю, що точно буде надана кваліфікований відгук відповідних органів. І я більше хочу сказати, що ці антикорупційні органи могли трекати цей розвиток проєкту. Да, і це було для нас важливо, тому що в нас нульова толерантність корупції, взагалі це основна цінність. Отут в Міністерстві оборони це основна цінність, нульова толерантність корупції. Ну, ви не знаєте, та, про те, щоб там йшли якісь розслідування, справи були заведені і так далі. Останнє питання про Віталію Дейнегу. Він, коли зайшов на цю посаду, він оголосив великий рекрутинг.
багатьох людей позвільняв, і вам це насліддя дісталось. Там в якийсь момент казали, що там не відповідають на CV-шки послані. Він тоді сказав, що вони розбирають їх. От з тією командою, яку Віталій почав формувати, ви з нею що зробили? І як у вас зараз відбувається це комплектування команди управлінців? По-перше, так вийшло, що коли ми передавали справи, ну, Віталій передавав справи мені, то це було зроблено дуже цивілізовано. Я отримала Transition Book, мене познайомили практично зі всією командою. Це... А Transition Book, щоб передати наступнику, треба починати писати з першого дня. Це ж... Ви пишете Transition Book? Я щось пишу, але напевно, що таким... скажімо так, так якісно, як це зробив Віталій, ще не пишу. Але менше з тим, це, я думаю, не проблема, і це правильна цивілізована практика. Познайомившись мене з командою, да, це було теж дуже, ну, дуже класно, ну, я вважаю, це моє відчуття. І я побачила, що багато людей, десь там, напевно, що 99% це дуже ціннісні, молоді, фахові люди. І я з цією командою працюю, продовжую працювати, ми робимо разом продукти. І тут чергових нової хвилі звільнень не було. А що з тими, він передав оцю стопку резюме, бо там кажуть, була не просто стопка, а буквально мішки CV-шок людей, які б хотіли долучитися. Дивіться, чи вона вже вичерпана? В нас щось вичерпано. В нас так вийшло, що та команда, яка залишилася, продовжувала робити певний відбір. І людина, яка лідила цей процес в команді Віталія, залишилася в моїй команді. І за запитом, коли в нас необхідно поповнення людей, поповнення штату, я так скажу, що багато чого було зроблено в контексті кадрових змін. Да? Тобто, і це стало... таким хорошим, правильним підґрунтям для того, щоб далі швидко продовжувати. От. І ми людей, які надсилали свої CV-шки, продовжували відбирати. Напевно, що не робили це так масово, не робили нові коли такі великі публічні, тому що багато посад вже були зайняті. Ну, тими людьми, які були відібрані. Але ми продовжуємо шукати людей і знаходимо дуже крутих, потужних Де можна дивитись вакансії ваші? Можна дивитися на LobbyX, на Work.ua. Ми майже, у нас є спеціально окрема людина, яка займається тим, що ми передаємо запити. Вона публікує у всіх ресурсах, з якими співпрацюємо. Здається, меморандум укладений із LobbyX, і Work.ua. Це робила моя колега, заступниця, і ми абсолютно всюди це публікуємо. Можна перевестися як, ну, як в армії, так і мобілізуватися. Останнє питання про армію дронів. Ви цей проєкт, я так розумію, придумали навіть. Почали, вивели на, ну, на якісь там досить великі оберти, тому що ми багато бачимо там інтерв'ю з військовими, які кажуть, що у них дрони, в тому числі з цього проєкту. І зараз ви пішли з тієї роботи та на нову. Що зараз з армією дронів? Вона продовжує свою роботу, масштабується. І хто за неї відповідає тепер? Ми разом, якби, є такий спільний трек Міністерства оборони і Міністерства цифрової трансформації. Міністерство оборони, яке вже не хейтить дрони і не називає їх весільними. Да? Тобто тут вже, завдячуючи колегам, ми дійшли спільної думки, що просто треба швидко закуповувати дрони і віддавати їх військовим. Проста історія. Планування, закупівля, віддаєш. Я би ще туди все ж таки згодом додала би якісне звітування і аналіз даних, тому що це такий цикл, да, ми маємо все ж таки розуміти, як це працює. Але планування, закупівля і логістика, доставка – це задача зараз двох міністерств – Міністерства оборони і Мінцифри. І там процеси налагоджені, і цей проєкт вже не потребує такого лідерства, яке він мав раніше? Я б сказала, що цей проєкт потребує лідерства якраз в переформатуванні і в тому, щоб вже починати робити роботизовані операції. Я би бачила розвиток проєкту саме от в рух роботизованих спільних операцій, щоб ми навчилися думати, що дрони – це не просто якась партизанщина, яку зробив там проактивний підрозділ і сам з цим працює, да? А що це нормальна така практика для командувачів, для там даже невластивих, наприклад, там условно родів, видів і так далі. Щоб ми починали думати роботизованими операціями. І в цьому якраз буде точка дотику між нашими міністерствами і Генштабом
Ми це вже робимо. Оце бачення ваше, воно знаходить відгук в Збройних силах? Тому що, якщо чесно, це виглядає як трошки, що Міноборони ж має займатися забезпеченням того, що просять військові. А тут ви як ніби зі своїм баченням, типу, воювати треба отак. Ні, Міністерство оборони, до речі, це міфи щодо того, що має займатися виключно забезпеченням. Ні, це якраз центр формування політик щодо різних напрямків, щодо в тому числі там забезпечення, планування, цифровізації. Тобто це, знову ж таки, екосистема політик, які навкруги військових. Так? Тобто як це працює в цивілізованому світі? Є певна проблема, запит і так далі. Такий one-stop-shop. Є проблема, треба її вирішити. Військові звертаються, кажуть, потрібно вирішити ось цю проблему. Ми швиденько реагуємо на це, готуємо зміни і деліверим, впроваджуємо і так далі. Або даємо там на імплементацію Збройним силам. Я не можу сказати, що Міністерство оборони – це тільки забезпечувальний орган, або там господарський орган, який щось закуповує, форму чи ще. Навпаки, ми маємо теж перевернути це ставлення і казати про те, що ми робимо політику. Ми хочемо купувати FPV з тепловізорами. Ми хочемо робити для FPV софтові рішення, які, наприклад, про автонаведення, про останню милю. Ми хочемо робити оптично-навігаційну систему. Ми ще хочемо робити роботизовані операції. А ще ми хочемо робити lessons learned. А ще ми зробили дельту, де ми зробили за останні 2 місяці 12 релізів. Це такий темп, ну, як у Амазон, я кажу, що ми маємо бути як Амазон. От якби, а ще ми додали туди онлайн модуль онлайн-стрімінгу і дешифрування. На весь світ рухається в сторону штучного інтелекту. Там, здається, армія США забукала собі 1,8 мільярдів доларів на 24 рік на штучний інтелект, модернізацію системи і так далі. А от Україна буде зараз, тут і зараз вже там лідити цю історію і буде задавати якимось там трендсетером. І так далі. Тобто, що для мене таке Міністерство оборони? Часто кажу, що Міністерство оборони – це служіння, а служіння, лідерство – це завжди служіння. Ти маєш щось пропонувати, вирішувати якісь проблеми, бути плечем і так далі, і так далі. Тобто, ми намагаємося отак рухатись. І я ж кажу, ми маємо слухати військових, бо це наш основний клієнт різних рівнів. Військовий службовець тактичного рівня, військовий службовець в генштабі. Ну, тобто, ми маємо слухати всіх. Наш час вичерпано. Дякую вам за цю розмову. Сподіваюсь, через якийсь час зможемо повторити, можливо, маючи більше часу. Дякую. Для того, щоб побачити продовження, я сподіваюся, воно буде колись, не забудьте підписатись на канал, поставити дзвоник, а в коментарях написати, яке більш важливе питання я не задав.